Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 527, і завдання у нас наступне. У нас два завдання. Перше. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за 1 годину, 2 години та 5 годин? І друге завдання. Хлопчик наздоганяє дівчинку. На скільки кілометрів він скоротить відстань до неї через 1 годину, 2 години та 5 годин. І нам дано ось такі два малюнки для кожного завдання. І так, давайте розглянемо рішення першого завдання. І так, у нас велосипедисти з однієї точки у різних напрямках починають рух. Один велосипедист рухається зі швидкістю 14 км за годину, другий у протилежному напрямку 12 км за годину. За одну годину вони пройдуть шлях перший 14 км, другий 12. Так, це означає, що в даному випадку швидкість віддалення у них буде дорівнювати як сума двох швидкостей цих. Тобто давайте запишемо, що швидкість віддалення буде дорівнювати 12 плюс 14. І це буде дорівнювати 26 кілометрів за годину. Це у нас є швидкість віддалення. Так, давайте тепер, це у нас перше завдання, перша дія. Тепер друга дія. Нас запитують, на скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за, і перше це за одну годину. Ну, зрозуміло, що щоб це визначити, треба 26, це швидкість віддалення, помножити на 1 годину, оскільки відстань – це є швидкість, помножити на час. І це дорівнює 26 кілометрів, і це є відстань, так, наскільки вони віддаляться за 1 годину. Давайте так і запишемо. На скільки вони віддаляться за 1 годину. Є. Так. Третя дія. Треба визначити, на яку відстань вони віддаляться за 2 години, тобто 26 треба помножити на 2, і це дорівнює 52 кілометри. Це наскільки вони віддаляться за 2 години. І четверта дія. Наскільки вони віддаляться за 5 годин? Треба швидкість віддалення їх 26 помножити за 5 годин. А для того, щоб усно перемножити 26 на 5, ми можемо записати 5 як 10 ділити на 2. Тобто перепишемо таким чином. 26 помножити, а 5 – це 10 поділено на 2. Так, і це дорівнює перша дія. Ми можемо записати як 26 на 10 – це 260 поділити на 2. І це буде дорівнювати 130 одиниць кілометрів.
І це є, наскільки вони віддаляться за 5 годин. Це буде наскільки вони віддаляться за 5 годин. Добре. Давайте тепер перейдемо до розв'язання другого завдання. Друге завдання формулюється таким чином. Хлопчик наздоганяє дівчинку. Наскільки кілометрів він скоротить відстань до неї через 1 годину, 2 години та 5 годин. І так у нас є малюнок. Ми бачимо, що хлопчик рухається зі швидкістю 5 км за годину, а дівчинка зі швидкістю 3 км за годину. Зрозуміло, що хлопчик, маючи більшу швидкість, він буде зближатися і скорочувати відстань з дівчинкою. І так, для того, щоб знайти швидкість зближення, треба від 5 відняти 3. Тобто давайте запишемо. Перша дія. Так, це буде швидкість зближення. Буде дорівнювати 5 км за годину мінус 3 км за годину. І це у нас буде дорівнювати 2 км за годину. І це у нас буде швидкість зближення. Так, друга дія. Друга дія у нас буде така. Нам треба знайти, на скільки кілометрів він скоротить відстань до дівчинки, до неї через 1 годину. Це перше, так? Значить, зрозуміло, що це для того, щоб знайти, наскільки зменшиться відстань, ми повинні швидкість зближення так помножити на час. Тобто, в даному випадку 2 помножити на 1, 2 це швидкість зближення, 2 км за годину на 1 час, це буде дорівнювати 2 км. І це ми запишемо, наскільки зменшиться відстань. За 1 годину. Так. Аналогічно можемо записати, що за 2 години це треба 2 швидкість зближення помножити на 2 години, це буде дорівнювати 4 км. Так, так і запишемо це на скільки зменшиться. Відстань за 2 години. Так, і четверта дія це за 5 годин. Це треба швидкість зближення 2 км за годину помножити на 5 годин. Це буде дорівнювати 10 км. Це наскільки зменшиться відстань за 5 годин. Ну, давайте тепер запишемо відповідь нашої вправи.
відповідь. І так, для відповідь для першого завдання це буде 26 кілометрів, 52 кілометри і 130 кілометрів. Для другого завдання, наскільки зменшиться відстань за 1, 2 та 5 годин, це буде 2 кілометри, 4 кілометри та 10 кілометрів. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.